Говорити про вибори на Донбасі можна буде лише після введення миротворчої місії ООН на всі непідконтрольні території. Так вважає спецпредставник США з питань України Курт Волкер. Напередодні в Брюсселі він підсумував нещодавну зустріч з помічником Путіна Сурковим. Волкер наголосив, що без місії ООН вибори на Донбасі неможливі. Так само вони неможливі, допоки не виконані всі мінські домовленості. Насамперед, Росія має вивести свої війська з окупованого Донбасу, наголосив Волкер.